Вхідні двері могли підірвати будинок. Гранату РГД-5 виявили мешканці, які викликали правоохоронців. Вибухівка була прикріплена до газової труби, а відчаки протягнули ліску до вхідних дверей. Мешканців багатоповерхівки відразу евакуювали, а на місці почали працювати вибухотехніки. Вони відразу вилучили боєприпас та відправили на експертизу, а поліція розпочала розслідування. Відомості за даним фактом слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 258 «Терористичний акт» та частини 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Зараз правоохоронці встановлюють повні обставини події та причетних до неї осіб.